Підполковника поліції затримали за отримання хабара. В Україні вшановують пам'ять героїв Крут і Майдан Свободи перекриють для транспорту. Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. 14 тисяч гривень за невтручання у бізнес. На Харківщині підполковника поліції підозрюють у хабарництві. Чоловік працює на посаді заступника начальника одного із райвідділів поліції області. Його затримали під час отримання грошей від підприємця, розповів речник СБУ регіону Владислав Абдула. Це світлини силовиків. За версією слідчих, підполковник вимагав гроші від підприємців, які займалися вирубкою лісопосадок і заготівлею деревини. Якщо підприємці не погоджувалися платити, поліцейський погрожував створити перешкоди для їхнього бізнесу. Розміри хабарів залежали від обсягів заготовленої деревини. Справу розслідують за статтею «Одержання хабара». Це до 12 років колонії. Працівники СБУ задокументували кілька епізодів хабарництва за участі цього поліцейського. Загальна сума – майже 34 тисячі гривень, каже Владислав Абдула. В обласному управлінні поліції Харківщини цю інформацію не коментують. Чоловіка, якого підозрюють у тому, що він викинув сина з вікна, заарештували. Під вартою він перебуватиме до 13 березня. Харківський поліційний суд задовольнив скаргу прокурора у справі. До цього чоловікові обрали цілодобовий домашній арешт, розповіла прес-секретар прокурора Харківської області Віта Дубовик. Затриманого підозрюють за статтею «Замах на вбивство». Нагадаємо, це сталося 13 січня у селищі Клугіно-Башкирівка, це Чугуївський район. За версією слідства, дитину з 4-го поверху міг викинути батько. Хлопчика із забиттям м'яких тканин ушпиталили. Своєї вини 40-річний чоловік не заперечував, розповіла Анна Третьякова, пресофіцерка поліції Харківщини. За її словами, того дня чоловік вживав алкоголь. В Україні сьогодні вшановують пам'ять героїв Крут. Цей бій відбувся 101 рік тому. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути за 130 кілометрів від Києва. Загін Української Народної Республіки, в якому було кілька сотень людей, дав бій підрозділу більшовицької Червоної гвардії. Вони на кілька днів затримали наступ на Київ. За даними Інституту національної пам'яті, тоді загинуло близько сотні людей. Більшовики втратили щонайменше 300. Частину загиблих УНРівців поховали у столиці на Аскольдовій горі. У Харкові пам'ять загиблих вшанують мітингом та хвилиною мовчання. Акція розпочнеться о 6 вечора біля пам'ятного знаку на честь проголошення декларації про державний суверенітет. Це біля станції метро «Університет», розповів співорганізатор заходу Євген Пономаренко. Він говорить, на акцію люди прийдуть зі свічками. Організатори анонсують, що на захід зберуться півсотні людей. На Майдані Свободи обмежать рух транспорту на півтора місяці. Це через підготовку до святкування Масляної, розповіла працівниця прес-служби мерії Ольга Мірошніченко із посиланням на міський департамент інфраструктури. Від сьогодні автомобілі Майданом Свободи на ділянці від перехрестя вулиць Сумської та Свободи до Харківського національного університету імені Каразіна обмежать до 12 березня. На цей період об'їхати закриту ділянку можна із правого боку Майдану на ділянці від вулиці Сумської до вулиці Трінклера. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. На наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17 годині.